Стоп! Стоп, я сказав. Куди, бляха-муха? Всім привіт! Народ, ви, мабуть, зрозуміли, де ми зараз. Ми зараз в Дніпровському суді міста Києва. Для нас це вже третє засідання. Два перших ми виграли по водійці Туксона і по водійці Nissan X-Trail. Сьогодні засідання по водієві Таурега, який наїжджав на мене. І сьогодні я хочу представити, мені буде допомагати Антон Снішков. Антон – юрист, він буде консультувати повноцінно мене по цій справі. Я сподіваюся, ми її виграємо і будемо вимагати від водія максимального покарання – це 1 рік позбавлення прав. Антон, шанси є? Є шанси, але нам потрібно зрозуміти, які наміри мав водій Таурегу. Тому від цього багато залежить. Якщо водій навмисно робив це діяння з нанесенням тілесних ушкоджень, це одне правопорушення. Якщо ж ні, можливо, це адміністративне. Все залежить від судді, яка буде приймати рішення. Тоді йдемо і будемо цього вимагати. Йдемо. Ходімо. Не повернулося повідомлення про обличчя. Ми розуміємо, така процедура, та, якщо відповідач не приходить, можуть, мають формальні підстави перенести. Добре? Так що, дякуємо. Дякуємо вам. До побачення. До побачення. До зустрічі. Народ, і ми знову в Дніпровському районному суді міста Києва. Зайшло по паперу про відкладення для ознайомлення з матеріалами суду. І знову здравствуйте. Народ, ми вже втретє з Антоном і з нашим оператором приїжджаємо на судове засідання. Я не знаю, що сьогодні буде. Може, знову перенесуть, може, відкладуть, чи ще щось. Я готовий до будь-чого. Маємо надію, що не відкладуть і не перенесуть. Я прийшов раніше, я побачив автомобіль, який був учасником нашого відеоролику. Ага. Тобто порушник приїхав так, на ньому. Так. Прекрасно. Ходімте, послухаємо, що він нам розкаже. Ходімо. И учитывая обстоятельства, что там была пробка, там была только одна возможность сократить путь. Это вот проехать 40 метров по этому, ну, пешеходной дорожке. Ну, там вообще такое место, ну, там ни домов нету. Это, в общем-то, такое вдоль дороги общественные люди там обычно ездят или на троллейбусах, или еще как. Ездят, отвлекают нас. Если мы ему мешаем, пусть скажет, мы отойдем. Из-за плаката получается, значит, выскакивают люди. До людина готова чавити велосипедиста. Стоп, стоп, стоп! Ну, кричать, стой, там это, остановись там. Я еще уточню, вы кажете, я выехал на дорожку. Да. Вы выехали на тротуар? Ну, это пешеходная дорожка. Я разумею, да. Там люди ходят, да. Так? Да. Разумею. И стал кричать, стой, зупинись и стучать, значит, по капоту. Стоп, я сказал. Куди, бляха-муха? Ну, я зазвичай я притормозив, тому що ну, їхати на людину це вже глупо далі. Ну, чесно, я був у состоянии шока, тому що ну, не кожен день на вас, коли ви їдете на автомобілі, починають вискакувати, бити по ньому, там, кричати «стой». Таким образом, значить, вони на мене пытались нападати, а я пытался потихонечку проїжджати. Плюс еще коллега в машине сидит, говорит, Юра, кто на нас напал, что это за люди? Ну, там на видео видно, что он то отскакивает, то подскакивает. Вот я уже, так сказать, честно говоря, с перепугу развернулся и уехал. Думаю, ну блин, слава богу, там бегут, значит. Ну, я бы хотел, чтобы, значит, вы на заседании просмотрели видео, убедились, что ну, в реальности на, значит, было совершено, так сказать, нападение, и чтобы, ну, закрыли дело за отсутствием состава преступления. Автомобиль рухався тротуаром свідомо, побачивши пішохода і розуміючи, що він зараз може здійснити наїзд на пішохода, він не скинув швидкість, не зупинився, а навпаки почав газувати, наїжджати на пішохода, і я зрозумів, що в цей момент він може мені завдати травм, і це може загрожувати навіть моєму життю. Тому я дії цього водія вважаю як злісними, і я би просив би суд призначити йому максимальну міру покарання, яка є в цьому судовому процесі. Стоп! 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 Я сказав.
Куди, бляха, муха? Ви визнаєте всі винних у цій статті, і я вам даю штраф у розмірі 680 гривень плюс судові збір сплати. Без наказанности. Это один выбор, который можно сделать. Все. Ребята, вы не заиграли. Вы не заиграли. Вы чуть не убили человека за 680 лет. Не продолжайте. Это вы, молодые люди, свое здоровье рискуете. Здоровье людей рискуете. Мы на тротуаре находились. Мы находились на тротуаре. Чем вы говорите? У вас было чутья, когда вы ехали на мене. Не переживайте, никто не делает это шоу, как вы сказали. Это шоу, ребята. Это никто не делает. Вы даже сейчас это снимаете. Да мы вопрос в другом. Знаете, для чего мы снимаем, Виталий Махнов? Ну, смотрите. Чтобы таких, как вы, не с тротуаром было поменьше. Вот смотрите, вы сейчас это делаете, видите, у вас улыбка на лице. Я даже видел ваше видео, как вы пишете протокол, понимаете? А вы не думаете о том, что люди в самом деле, у них есть обстоятельства, и не каждый человек идет на тротуар просто так, вот, ну, как злостный нарушитель. Знаете, в чем проблема? Что мы не достучались тогда, сейчас не достучался суд. И, ну, вы же не сделали никакой вывод, правда? Нет. Виталий Михайлович уважает себя правым. Ребята, вот вы не правы. Но вы сделали какой-то вывод да. с этой ситуации? Я сделал свой вывод, что по тротуару ездить, это неправильно. Так это неправильно. Вот если вы снимете, можете это передать. Но ваши действия, вот вы же вырежете. Вы же не дадите этого. Да, какие наши действия? Что вы подвергаете опасности и себя прежде всего. Как ни странно, опасности подвергаем то, что мы идем по тротуару. Не, чекайте, мы піддаємо небезпеці незалежних водіїв, які їдуть по тротуару. Как можно спровоцировать автомобиль? Вот я же посмотрел ваше видео, что есть все люди стоят в пробках, и только одни нехорошие хлопцы ездят по тротуару. Вот. Ваша какая логика? И получается, что по тротуару ездят только нехорошие хлопцы. Виталий Михайлович, вы были в Німеччині, в Польщі, в Австрии? Значит, за последние 20 лет, да, я в Німеччині був, наверное, брос 40. І кожен раз я там беру на оренду автомобіль. І перший раз, коли я приїхав з Німеччини сюди, це було ще в 90-й какой-то там год 9-й, я був в шоці. Я 3 дні не мог по нашим дорогам їздити. Тому що люди у нас їздять, ну, чому маршрутки не сгоняєте з дорожок, які я купив? А чому ви їх гоняєте? Чесно говоря, несколько раз ганяв, потім звідси питався. Ну це ж теж, ведіть мені просто на дорогу, бачите, що на дорогах твориться? Як народ їздить взагалі? Народ, ви все бачили самі. Ну, чесно, я не знаю, що нам ще зробити. Ми робимо реально свою роботу, але у нас таке криве правосуддя, тому що є мінімальна межа. І судді її, на жаль, таким от свавільним порушникам призначають. Але ми робимо наш максимум. От саме ми. Я, Антон, оператор. Що скажете, Антон? Я не очікував такого. Але мені здається, найважливіше в цьому, що людина не зрозуміла до кінця. Тобто суд дав покарання у вигляді штрафу. Все. Особа сплатить штраф і буде далі пересуватися транспортним засобом, можливо, далі буде порушувати. І коли ми з ним спілкувалися, ви бачили, що особа каже, ну, так трапилось. Тобто, гарантії того, що він не буде робити це знову, нема. 680 гривень штрафу, і він може надалі їздити тротуаром, надалі чивити людей. Єдине, що мене от реально трохи втішило, це от його реакція в діалогах, поведінка і так далі. Видно було, що його це трішечки так в хорошому розумінні бомбануло. І я от дійсно вірю, що ми його вже не побачимо, як мінімум, на тротуарі. Народ, я мав би там сказати, підписуйтесь, лайкайте і все таке, коментуйте. Я от дійсно від цієї справи, ну, злегка так виснажений, тому є бажання. Дивіться наш канал, ми будемо далі це робити.